Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Сьогодні я з вами канал «Поперших Мазур Ярік» і з вами Петро Ярославович. І сьогодні я вам трохи розкажу про життя-буття, так як вже на заході України. Жнива. Бачите, це овес такі, кожен собі по чуть-чуть, просто хочу вам показати дещо. Там жито сажають, і пшеницю сіють, ну все сіють. А ми приїхали просто до лісу, так як внуки захотіли до лісу. Приїхав своїми внуками і дещо розкажу вам. Про окупацію, так як діти, внуки все побачили, як і самоліти, вертольоти, і ракети літали. Звуки були добрі, перві дні зриви були. І вони зараз, я вам скажу, трохи і бояться, чи прилетить якийсь вертольот, чи навіть сирена в селі, як є тривога за зроби, то вони прямо старші переважно, менші дивляться на старших, і так вони трохи бояться. Так як я вже знаєте, хто дивиться мої блоги, відео. 2 місяці прожили в окупації, все ми бачили. І, як то кажеться, а зараз людям ще тягше, тому що то, що хто виростив, вважайте за безцінь. Картопля теж, 2 гривні нікому не треба, як то говориться. Небагато її не купають люди. Зібрали зерно, теж бачу від 2,5 до 3,5 тисячі. Просять за ячмінь, за пшеницю. А це рішив трохи з внуками приїхати в ліс, так як ми на квартирі. Дали нам хату, як кажеться. Безплатно зразу кажу, що нам ніхто нічого не платив. Оце мої внуки. Не платили ми, просто нам оплачує держава деякі кошти, щоб прожити. І ми стали зразу, як то кажеться, на учет. І, звичайно, і на воєнний, по можливості, нас, звичайно, і Визивають для тих, хто може переїхати, щоб знали, що тут обов'язково треба стати на облік. Тому що такий порядок, приїхав, вставай, беруть наших, як то кажеться, і людей, і переїжджих, переселенців, так званих хлопців, теж українське захищати Україну, тому що самі знаєте, захисників треба, хто зможе, той звичайно повинен захищати хоч своїх дітей і свою родину, свою землю. Бачите, вже є ожина лісова, менша, ніж така, що дома садити, ну вона колюча, ну є, озину вже збирають, малину. І веду далі своє таке маленьке відео. Може, другі говорять, балакає Ярік, Петро Ярославович. Ну це блог, тому я веду такий блог, що є. Терен є, бачите, тут ліс, це ліс мого дитинства, тут я кажу, виріс в тому лісі. Ну, не в лісі, я в селі, а в лісі. Тут, я вважаєте, і коров пасли тут рядом. Це все моє, все знакоме. Тільки все заросло, чесно. Тут було поле, а тут заросло. За 32 роки заросло добре. Ще про, як то кажеться, переселенців, які переселилися. Поки
це тимчасово. Захід України за границею. Держава, звичайно, допомагає. І зустрів я навіть тут в нашому селі, де я живу, приїжджих, як то кажеться, з Херсонщини. І не повірите, з Великих Копанів. І є в мене з Великих Копанів мого віку мужчина, жінка, внук живуть тут. Вони навіть не знали, що я тут житель сам, але одне здивувало, що вони мене знають, так як вони з Копанів. І жіночка знає, і родні на лице знайомі. Звичайно, це, мабуть, сильно я не розпитував, але я так зрозумів, що теж займалися городами, все залишили і виїхали. Так як всі, звичайно, боялися, як то вона кажеться, возвратки, відвідки. Та й так не, ні грошей зараз немає. Розчарування всаджені далі. Бачу, продають і насіння, і моркви. То, що можна було, і капусти. Другі шукають, одні продають. Тому що не знати, по чому воно далі буде, поскільки. Кавун вже 1.5 гривні. Тоже вивоз на Росію, на Крим. Хоч багато бачу відео. Кубань теж, як то говориться, кавуна має свого багато. Так само, як з продукцією вийшло, що капуста у нас теж не дуже дорога була, молода. Що говорили, що завезуть, буде далі вивозити. Вивозити то далі. Але знов така сама буде ситуація в тих людей, які наробилися, що будуть здавати по гривні, а хто то буде кінцевий, як то кажеться, результат великий. Хоч було як раніше. Ну, і то тепер, людям, щоб здати, купити нове, це дуже великі затрати. Це, звичайно, людина поставила собі таку мету, як то кажеться. Вона займалася тепличками, вона займалася вирощуванням овочів. А в даний час, як говориться, треба думати, що воно з цього буде. І шкода буде, звичайно, як воно буде, бойові дії, щоб не повредило людям житла, та й тепличок, і та й все в тих самих навіть Великих Копанях, тому що там займаються. Так само і Кам'янка Водяне. Хоч у нас читається саме більше по тепличках по Україні, саме краще там помідори. Бо там вже йде, звичайно, Херсонщина і так далі. Це я за окуповані сторони. Трошки, звичайно, скучилися за своїм. Вже сьогодні 3 місяці, як ми знаходимося. Вже було маленьке, як то кажеться, овець, пшениця. Вже все подозрівало, вже косять. Так само і картопля вже виросла. Вже вдома своя картопля, як то кажеться, за 3 місяці від посадки, считайте, до вже є картопля. Ну, та й все, вже і горох тут виріс, та й все. Що може бути. Ну, а решта, як то кажеться, може і годувати трошки ліс. Грибів немає, так як немає, оп'ять засуха. Дивно одне, каже, дуже давно не бачили, щоб такий захід України такий був сухий. Все рівно падав, припадали дощі. І ще одне хочу сказати, тому що буде така сама ситуація, я припустимо, як сьогодні жара, 30, ввечері може бути 9-11 градусів. Перепад температури, говорять, що помідори не ростуть, я навіть кавуна посадив, огоньок теж так, щоб вже вроді година велика, а його нема так, щоб аж був великий. Є, може, як яблуко таке в кулачок, а так, то ще його, як то кажеться, немає. Це теж багато тут значить за температури переміна, що може бути в ньому 30. Така ситуація була, я пам'ятаю, служив в Німеччині, Дрезден,
вночі, як стояли на посту, так само було днем вроді і жарко, а вночі, той прямо перепад температури такий був, що мороз, як то кажуть, по шкурі вночі стояв, коли стояв на посту. Така ситуація тут, вечором вийдеш, а воно вже прохладно, ще й добре. Внуки перепад, то бачу, що переносять, тому що не соплять ні нічого. Я маю в виду, що соплів немає. А так, це Сашка у нас, самі-самі менші. І він діди помочник, варення варим, перебиваєм, перемелюєм з малини, з смородини. І це мій помочник, такий самий старший, але він самий менший. Так що, надія в нас є. Думаю, що вигонять незваних, як то кажеться, гостей, які руйнують міста, життя, судьби людей і все остальне. Що ще можу вам сказати? Ну, а ліс тут непоганий. Виростили багато. За 32 роки, я вам кажу, що були сосни, як є ліс, туди далі я заїхав, туди далі вище треба йти. Були сосни такі, як зараз в Копанях. Вони там росту, звичайно, не мають. Ну, як їхати під трасою в Олешківських лісах. А тут вже виросли такі дуже здорові. Я її не пізнав навіть, що воно може. Ну, тут є води, мабуть, через то. А там, певно, може, ну, не думаю, що сорт сосна. Скоріше всього, що може і такі сосни садили, щоб не високі. Вони тільки укріпляли, там ліс садиться, щоб укріпляли почву, бо там пісок. Щоб не було, як то кажуть, буревіїв. Все одно трошки ліс і захищає. Це якраз де Олешківська пустеля, як то кажеться, сама більша в Європі. Так, Олександру з Голої пристані привіт, а то він любить критикувати. Я, знаєте, мене дивиться. Ну, можна і критикувати, ну, як ти назвав мене якимось. Може, таке я є. Ну, люблю побалакати, звичайно. А тепер бувайте всі, каже, здорові. Україні перемога. Я думаю, буде все добре. Ну, правда, судьби людей не і життів людей не повернеш. До побачення.